Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль планує поскаржитись в Організацію Об'єднаних Націй на військову співпрацю Північної Кореї і Росії. Це питання він озвучить на засіданні Генасамблеї ООН, яке розпочнеться завтра. Союз Москви і Пхеньяна суперечить всім резолюціям Організації Об'єднаних Націй. Світова спільнота має тісніше об'єднатися і відповісти на такий крок, вважає лідер Південної Кореї. Напередодні ж Юн Сок Йоль пригрозив Кім Чен Іну кінцем його режиму, якщо Пхеньян раптом спробує завдати ядерного удару по Сеулу.